Ні для кого не секрет, що я був призначений на цю посаду після гучного арешту, пов'язаного з корупційною діяльністю попереднього керівництва. Моєю основною місією на цій посаді, як людини не із системи ДСНС, був незаангажований погляд на службу зсередини, проведення аудиту, виявлення внутрішніх та зовнішніх проблем. Ми неодноразово про це заявляли, заявляв про це я, заявляв міністр внутрішніх справ Арсен Борисович Аваков. Ми думали, що для цього знадобиться менше часу, але, на жаль, здається, трошки затримався. Як ви знаєте, на мою долю випали і нелегкі іспити, саме на посаді керівника Служби з надзвичайних ситуацій. Це і ліквідація пожежі в зоні відчуження Чорнобильської АЕС. І я принагідно, щиро дякую тим пожежникам, тим пожежним, перепрошую, і тим рятувальникам, які протягом кількох днів мужньо боролися з стихією, і нам вдалося її ліквідувати. Я клопотав перед міністром внутрішніх справ та Кабінетом міністрів про відзначення тих людей, які найбільше проявили себе в боротьбі з цією стихією. Ну і, звичайно, нелегкий іспит у вигляді процесу евакуації наших співгромадян з Непалу, який, на жаль, в силу певних обставин, у зв'язку з неможливістю моєї участі у коментуванні цих процесів за відсутності зв'язку, коли я знаходився безпосередньо в Непалі, обросли подекуди брудними інсинуаціями, відвертою єрісю і тим, що в сутності своїй не відповідає дійсності. Отже, за короткий проміжок часу нам вдалося оцінити і публічно заявити про ряд проблем у функціонуванні системи ДСНС. Про службу дізналися, і структура, яка до цього часу була фактично закритою для суспільства, стала абсолютно відкритою. І я переконаний в тому, що це оцінили і журналісти, і громадяни. Вона стала доступною для будь-якої людини, і я сподіваюся, що в цьому жодних сумнівів немає. Закладено фундамент для припинення корупційної складової. Ще раз кажу, закладено фундамент. Але я переконаний, що в подальшому ці процеси будуть активно розвиватися, і ця служба буде функціонувати згідно тим задачам, які покладені на неї керівництвом держави. Налагоджено систему управління за новими принципами, коли головним пріоритетом повинен бути простий рятувальник пожежної піротехніки. Саме ті люди, задля кого і була створена Державна служба з надзвичайних ситуацій. Саме ті люди, хто повинен сьогодні бути пріоритетом. І тому, безперечно, питання і підвищення рівня заробітних плат, і підвищення соціального захисту працівників ДСНС та їхніх родин буде в найближчий час обговорюватись, відпрацьовуватись, і я переконаний, що нас будуть очікувати позитивні зміни. Розпочато процес реформування служби у відповідності до затвердженої Кабміном стратегії та концепції реформування органів внутрішніх справ України. Це надзвичайно важливий процес, і вже найближчим часом відбудеться круглий стіл за участю експертів, за участю громадськості, на якому ми всі зможемо обговорити ті пріоритетні завдання, які в подальшому будуть стояти перед службою задля підвищення рівня ефективності роботи ДСНС. Разом з тим, я відкрито заявляю про те, що моє перебування на посаді
було тимчасовим, і я вважаю, що на цьому етапі моя місія тут завершена. Я гордий за всі ці дні, які провів поряд з цими мужніми і сильними людьми. Я пишаюся тими здобутками, які зроблені нами за цих неповних півтора місяця. І, власне, я думаю, що за цей час зроблено більше, ніж за попередні роки. І я пишаюся тим, що мені була надана така можливість для того, щоб виконати ті задачі, які були на мене покладені. Отже, я вважаю, що настав час надати дорогу професіоналам. У нас є кандидатура людини, яка буде достойним на цій посаді. Сподіваюся, що ця кандидатура буде розглянута і прийнята. А сьогодні я ще раз з гордістю хочу повідомити, що я звернувся до прем'єр-міністра Арсенія Петровича Яценюка із заявою про звільнення мене з посади тимчасово виконуючого обов'язки голови Державної служби з надзвичайних ситуацій.